не втягуючи, бо ми серйозно готувалися. Просто хотілося потужно стартанути в другому колі, тому що перед нами стоять найвищі завдання. То з хлопцями спілкувалися, щоб серйозно підійти до цієї гри. Ну, в принципі, непогано грали. І ще, в принципі, є багато там помилок, ну нічого, грали непогано. В четвер граєте тут в Кубку України проти київської команди. Вже щось про суперника знаєте, вже щось вивчали, розмовляли? Ну, знала тільки по сайту та і все, що чемпіон Київської області. Та... Нічого страшного. Я думаю, що з належним підходом ми підійдемо, то нам не страшний ніхто.